Молитва про мир в Україні у перший день Нового року, 1 січня, на свято Пресвятої Богородиці, Католицька Церква проголосила Днем молитви за мир цього року. Це молитва особливо про мир в Україні. Святу месу в митрополичій базиліці очолив архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький. Цього дня довкола вівтаря Львівської катедри зібралися також гості з-за кордону. Ординарій Сандомирської дієцезії Кшиштоф Ніткевич, який виголосив проповідь, архієпископ Адам Шаль, митрополит Перемишльський, архієпископ сеньор Перемишльської дієцезії Юзеф Міхалік разом з єпископом-помічником Станіславом Ямроском та єпископом-помічником Кшиштофом Гудзю, а також єпископом Яном Вонтробою, ординарієм Жешовської дієцезії. Спільно про мир в Україні молилися також дипломати і офіційні представники польської влади, генеральний консул Польщі у Львові пані Еліза Дзвонкевич та посли польського сейму пан Казіміш Голоюх та пан Фредерик Капінос. Звичай вшановувати Богородицю у перший день року з'явився у Римі ще приблизно у 6 столітті. Офіційно поєднав у літургійному календарі перший день року Богородицю і мир Папа Римський Павло VI. У 1968 році він встановив 1 січня Всесвітнім днем миру.